собі така у якомусь дивному місці. А чому? Тому що сьогодні ми говоримо з автором гаражного телебачення, для якого необлаштованість та безлад Миколаєва є натхненням для творчості та філософських роздумів. Ходімо! Миколаєв обалденно підходить для творчества. Для жизни вот не очень. Для творчества вот. Здесь рефлексия постоянная. Здесь, если ты вот хорошо с открытыми глазами ходишь, ты постоянно чувствуешь, здесь ненормально, здесь плохо, здесь что-то делают не то. И, ну, и ты на это отзываешься. І де ж нам знімати нашу бесіду, як не у брутальному гаражі? Відповідно, і питання були зручними та не дуже. Да ну, не надо про это, как бы это грязное белье выставлять, в общем, не надо. А диалог продуктивним. Поэтому надо решать эту проблему, как это называется, централизованно. Да, да, централизованно. Євген Уманов – автор та режисер-постановник відомих та знакових короткометражних фільмів, звісно, про Миколаїв. Допустим, мы на День Николаева. Что делать? А я расскажу вам, если вы пойдете туда, куда я вас поведу. Да, Бабель тут тоже был. Любой николаевец знает, Ника был основан... В 1789 году. Если его заранее предупредить. Ника заблудиться сложно. Улицы параллельные, прямые, перпендикулярные, за что спасибо выдающемуся архитектору Ивану Старову. Він вкотре стає лауреатом нагород фестивалю «Громадський проектор». А починалось це, як не дивно, з супутникової антени на одному з гаражів. Ну, зараз її вже немає. У мене є товариш із Одеси, у нього є пісня така, називається «Музика для табуреток». Ну, тобто концерт для пустого залу, тобто коли ніхто не прийшов. Ну, я подумав, що от спутникова тарілка на гаражі нужна іменно для цього. Тобто вона там не нужна. То ж саме і телевидення для гаража, в общем-то, не треба. И значит, с таким названием «Гаражное телевидение» мы можем делать как угодно и абсолютно не обращая внимания на любую критику. Вот такой вариант свободы. Ого! Я могу еще рассказать про это, про постпанк и почему гаражное. То есть были гаражные группы, да? Был постпанк и были гаражные группы, да? Євгену близька панківська стилістика. У нього навіть є панк-казки для дорослих. Програміст за освітою, він весь час щось пише. Але зараз його головне захоплення – це оригінальне документальне кіно з гумором. Я хотів знімати щось між передачами Парфенова і кліпами групи «Ленінград». Ну, виходить, щось між каким-то обзорщиком місцем і фільмом «Зелений слоник». А от щодо музики серед улюблених груп «Океан Ельзи», «Брати Гадюкіни» та «ВВ». Тому незвичний настрій передається і новим творам нашого земляка. Наприклад, фільм «Еллі всередині» – прониклива сповідь дівчини. Її теж знімали у гаражних декораціях. А настоящей я являюсь исключительно в моменты отчаяния и бессилия. Например, в самолете во время взлета, когда весь мой ужас и крик с комом собирается в животе, а что не успевает, то с дрожью выходит потом. Когда от страха хочется, чтобы самолет тут же был разнесен каким-то тополем, лишь бы страх прекратился. И вот именно тогда я и есть настоящая. Но меня редко видят такой, а все больше, как я притворяюсь, умной, честной, веселой. Основанием стало то, что я очень боюсь летать на самолетах. Вот, то есть мне очень часто одно время приходилось летать, и для меня это всегда было жестко. Поэтому, ну, в общем, хотя там и идет, в общем, от женского лица повествования, да, озвучивала моя жена. Но реально это, конечно, про себя, и тогда как раз наложилось, то есть страхи и этих полетов, и страхи за страну, за то, что вот с нами будет. То есть было такое, ну, самое неспокойное время, да, вот начало 2014 года. А розслабляється Євген, читаючи книжки та споглядаючи на інгул з балкону свого гаража. Моя ціль, щоб там через лет 15, да, коли виросте мій син, щоб він відсюди не уїхав. Щоб як-то тут, в Миколаєві, стало, да, як-то веселіше, як-то краще. Щоб як-то люди стали світлі. Наша розмова тривала ще довго, і Миколаїв вже запалив своє світло у вогниках вулиць.